В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». В студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. На початку коротко про головне. Чужого горя не буває. 12-річний хмельничанин, котрого розчавила бетонна плита, потребує допомоги благодійників. І знову смердить. Через займання відходів сталася пожежа на Хмельницькому сміттєзвалищі. У Хмельницькому зміксували сонячний концерт. Квінтет «Мікст» потішив шанувальників акапельного співу. 12-річного хлопчика розчавила бетонна плита. Нещасний випадок стався 5 серпня у Хмельницькому. Школяр грався з друзями на території гаражного масиву, що у мікрорайоні Дубове. Від падіння незакріпленої плити він отримав важкі травми хребта. Подробиці далі у сюжеті. Трагедія сталася на території гаражного масиву увечері 5 серпня у мікрорайоні Дубове обласного центру. Тут 12-річний Сашко катався на скейті з друзями. Через дитячу безпечність вирішив вилізти на один з гаражів. Там гараж є, вроді построєний, накритий плитами. Він чомусь захотів залізти на нього і спригнути. Він заліз на той гараж і не міг потім злізти. Почав пригати, за ним почала падати тая плита. Прибила мою дитину. Зогнутому хлопці позвонили бігом мені, не могли зняти ту плиту, пробували, не знімали. Потім побігли за мужчиною, гуляв на вулиці з дітьми. Він почав зупиняти машини, знайшли 4 мужчини і зняли ту плиту. Дитина моя вже була синя. Хлопчика одразу доправили до обласної лікарні, де провели термінову операцію, видаливши роздроблені хребці. Поступив у важкому стані з хребтово-спінальною травмою внаслідок падіння бетонних плит. Фактично складений пополам, як книжка. Діагностований оскольчастий перелом 5-го поперекового хребця з протрузією спінномозковий канал, з пошкодженням спінного мозка, з відсутністю чутливості на нижніх кінцівках, і в стані шоку. Стан хлопчика лікарі оцінюють як стабільно важкий і не дають поки жодних прогнозів. Лише кажуть, що Сашка очікує ряд обстежень і ще одна операція. Та тривалий реабілітаційний період, який може затягнутися аж на рік. Коштів на лікування у батьків немає, тож звертаються до усіх небайдужих за допомогою. Я не знаю, скільки нам треба буде грошей. Я не багато заробляю, так як я працюю медичною сестрою в поліклініці. Чоловік в мене після 2 інсультів, дитина вчиться, мені дуже важко. Я прошу, хто скільки може допомогти. Жіть мені, бо нам треба гроші на реабілітацію. Якщо ви хочете допомогти 12-річному Сашкові, телефонуйте його мамі Олександрі Вишньовській за номером 096-271-3154. Дванадцять суддів, 8 з яких наразі ще працюють в апеляційному суді Хмельницької області, підуть у відставку. Вища рада юстиції розглянула 241 заяву суддів про звільнення за загальними обставинами, а саме у відставку за власним бажанням та у зв'язку із досягненням 65 років. За результатом розгляду прийнято рішення внести подання до Верховної Ради України про звільнення у відставку загалом 228 суддів, 12 з них працюють у судах Хмельниччини. Зокрема, з апеляційного суду до краю піде все керівництво – голова Віктор Ковтун і 2 його заступники Олексій Бас і Віктор Шершун. Восени мають відбутися збори суддів апеляційного суду області, на яких буде обрано нове керівництво. Заяви на звільнення також написали Микола Ніколайчук, суддя Хмельницького окружного адміністративного суду. З посади судді Городоцького районного суду піде Василина Мельник. У Славутському міськрайонному суді у відставку подала Валентина Роїк, а в Нетішинському міському суді – суддя Богдан Ходоровський. Підозрюваного у вбивстві 25-річного Тараса Познякова затримали на Хмельниччині. Нагадаю, трагедія сталася 4 квітня. Львів'янин на власному авто виїхав зі Львова до Києва. Дорогою погодився підвезти 2 чоловіків, яких знайшов на сервісі «Блаблакар». Після цього зв'язок з ним обірвався. Зниклого хлопця останній раз бачили на заправці в селі Бобриця Київської області разом із 2 попутниками. Цей факт зафіксували камери відеоспостереження на АЗС. Пошуки злочинців та самого Тараса Познякова тривали 4 місяці. 25-річного львів'янина так і не знайшли. А от одного із фігурантів так званої справи «Блаблакар» правоохоронцям розшукати вдалося аж на Хмельниччині. Це Дмитро Голуб, житель Чернівецької області. Він брав участь у бойових діях на Сході у лавах правого сектору. За неофіційними даними, Дмитро Голуб переховувався у квартирі свого друга. Він змінив ім'я та підробив документи. Йому інкримінують кілька статей.
Умисне вбивство, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне поводження зі зброєю. У Хмельницькій області він тимчасово переховувався, де там працюють слідчі, працюють оперативники. Чи це хтось йому присвисток надав свідомо чи несвідомо, зараз встановлюється. Зараз він знаходиться Києво-Святошинським районним судом, обраному міру запобіжного заходу тримання під вартою на 60 діб. Він причетний до зникнення Тараса Познякова, який рухався в напрямку Львів-Київ. І інформація, що він їх підвозив по дорозі. Двох підозрюваних, які офіційно оголошені в розшук. Наразі із затриманим проводяться оперативно-слідчі дії, аби встановити місце поховання Тараса Познякова. Що стосується другого підозрюваного у справі «Блаблакар», його і досі не знайшли. Це уродженець Російської Федерації Кінгісеп Луан Миколайович, більш відомий на прізвисько Лука. Наразі він перебуває у міжнародному розшуку інтернаціональної поліції. Пожежа на Хмельницькому сміттєзвалищі сталася через самозаймання відходів. Це єдина версія, яку розглядають рятувальники. Нагадаю, ввечері 7 серпня на полігоні твердих побутових відходів спалахнув вогонь. Про займання надзвичайників повідомили працівники комунального підприємства. На момент приїзду пожежників полум'я вже охопило понад 300 квадратних метрів відходів. Аби його ліквідувати, знадобилося понад 3 години. Гасити такі пожежі доволі складно, кажуть рятувальники. Адже під час горіння сміття вогонь швидко поширюється і всередині масиву, і його поверхнею. Такі приховані осередки можуть спричинити суви сміття, якого на Хмельницькому полігоні 4 мільйони тонн. Яскравий приклад небезпеки займання такої кількості побутових відходів – пожежа на Львівському сміттєзвалищі. Там під завалом загинули 3 рятувальників та 1 працівник комунального підприємства. Саме такою була перша половина подільської панорами. Далі – короткий анонс наступної частини програми. Про благодійників. Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» пропонує усім небайдужим долучитися до акції «Шкільний портфелик». Пам'яті героїв. Прикордонники краю вшанували колег, котрі життям заплатили за незалежність держави. У Хмельницькому зміксували сонячний концерт. Квінтет «Мікст» потішив шанувальників акапельного співу. Пам'ять загиблих товаришів вшанували в Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. За час проведення антитерористичної операції під час виконання службових обов'язків загинули 67 прикордонників, а місце знаходження 5 досі невідомо. 10 з них віддали своє життя 7 серпня 2014 року. Вони перебували в оточенні терористів у районі Червонопартизанська, Дякового і Довжанського упродовж 22 днів, героїчно обороняючи державний кордон. Але під час триденного прориву з оточення у Довжанському котлі колона потрапила під масовий артилерійський обстріл противника. Внаслідок обстрілу 10 прикордонників загинуло, 36 отримали травми, 5 зникли безвісти. Ця пам'ять повинна завжди жити в наших серцях. Кожен з нас, кожен день, кожну хвилину повинен пам'ятати про те, що наші побратими, наші друзі, наші колеги, не тільки прикордонники, а військовослужбовці і Збройних сил, військовослужбовці інших формувань, достойно тримають і достойно проходять службу в зоні проведення антитерористичної операції. Любий день, в любу хвилину може бути і обстріл, і напади, і так далі. Тому в той час, коли вони там, ми повинні тут з честю і гідністю виконувати свої обов'язки. Багато прикордонників з нашої, які закінчили нашу академію, або які працювали військовослужбовцями за контрактом, служили, вони загинули під час виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції, тому що захищали Україну, захищали її незалежність. Потрібно пам'ятати про них, потрібно вшановувати їхню пам'ять, тому що це героїчні люди, це люди, які варті уваги, які варті пошани і на яких потрібно рівнятися.
Нові ранці, олівці, ручки, зошити та альбоми – все, що треба школяреві. Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» вкотре допомагає дітлахам із малозабезпечених та багатодітних сімей підготуватись до нового навчального року. У рамках акції «Шкільний портфелик» волонтери розпочинають збір шкільного приладдя. Долучитись до доброї справи може кожен. Цьогоріч волонтери зберуть до школи близько 140 учнів, чиї батьки не мають змоги самотужки придбати все необхідне. Серед них і дітки із сімей вимушених переселенців. Це діти, які перебувають у нас на обліку під соціальним супроводом. Тобто люди до нас звертаються за допомогою з різними потребами. Ми здійснюємо інспектування, визначаємо, чи люди можуть перебувати в нас на соціальному супроводі. І тоді опікуємося цими родинами, намагаємось допомогти їм різним чином, в тому числі і такими от акціями. Частину коштів на придбання канцелярських товарів нам допомагає збирати Українська біржа благодійності. Але основні витрати лягають на плечі нашого фонду і небайдужих громадян, які допомагають нам здійснити цю акцію. Тож звертаємося до всіх, хто не залишається байдужими, хто бажає долучитись до цієї доброї справи, приносити канцелярське приладдя будь-яке. Це можуть бути зошити, олівці, ручки, а також портфелі, якими ви або ваші діти вже не користуються, але знаходяться в хорошому стані, щоб ще комусь вони могли знадобитися. Запрошуємо вас приносити усі ці речі до нашого фонду, що знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:30. Вручення шкільного приладдя відбудеться 26 серпня. Тоді ж на дітей чекає справжнє свято з казковими героями та веселими іграми. Нову концертну програму із сонячною назвою «Осоле Міо» представили артисти обласної філармонії. Квінтети з назвою «Мікст», а це три тенори, баритон і бас, потішили шанувальників акапельного співу. Духовна музика, українські народні та естрадні композиції, повстанські пісні, а також англійські та неаполітанські твори у виконанні чоловічого квінтету слухала і наша знімальна група. Квінтет «Мікст» народився відносно недавно, у листопаді 2014 року. За цей час колектив опанував чимало вокальних жанрів і тепер успішно збирає глядацькі зали. Нова програма із назвою «Осоле Міо» – це своєрідний мікс зі старовинних і сучасних українських та іноземних пісень. Це частинка всієї програми, яку ми змогли зробити за два роки і виконували її десь частинами в різних концертах. Ще разом в одному концерті вона ніколи не звучала, тому сьогодні це ніби як прем'єра і перший, можна сказати, сольний концерт даного колективу. У репертуарі чоловічого квінтету – різножанрові акапельні твори. Один з них – старовинна лемківська народна пісня, яка стала своєрідним гімном героїв Небесної Сотні. Тож гей плиникача люди в залі слухали стоячи. В іншому блоці концертної програми співаки виконали і декілька повстанських пісень. Не обійшлося і без українських народних творів, завзятих із гумором. А ще англійські та неаполітанські твори, зокрема, знаменитий гімн «Сонцю». До усіх музичних композицій співаки підбирають відповідну тональність, аби чоловічі голоси звучали якнайкраще. Твори написані в оригіналі, але деякі твори все-таки потрібно переробляти або міняти тональність, або перекладати голоси так, щоб було зручно тому чи іншому співакові, тому чи іншому виконавцю і квінтету. За кілька місяців вокалісти квінтету «Мікст» знову збиратимуть своїх шанувальників. У жовтні вони представлять нову концертну програму духовної музики. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.
Мріяти спробувати себе у ролі сценариста, режисера, оператора чи навіть актора. Наша телерадіокомпанія дає вам шанс реалізувати свій потенціал та розкрити власну креативність. Варто лише взяти участь у першому фестивалі мобільних фільмів. Надіслати свою роботу може кожен, хто має натхнення та будь-який гаджет для відеозйомки. Фестиваль мобільних фільмів, ініційований телерадіокомпанією «Поділля-Центр», набирає обертів. За 2 місяці проведення конкурсу свої роботи надіслали вже десятки учасників. Відео цікаве та незвичне, кажуть організатори. Найцікавіше, що присилають роботи не тільки з Хмельницького, Хмельницької області, але і навіть з інших областей – Рівненських, Тернопільської, і навіть і роботи зі столиці. Роботи різноманітні, від аматорського відео, є такі вже змонтовані, більш такі професійні, але вони дуже цікаві, вони такі самобутні. Я думаю, якщо зайти на наш сайт, вони всі там є, ці роботи, і можете їх подивитися, переглянути вже зараз, і вже визначатися з якогось фаворита свого. Для того, щоб взяти участь у фестивалі, не потрібно бути професіоналом. Усе, що необхідно, лише пристрій з функцією відеозйомки. Хронометраж фільму повинен бути не більше 3 хвилин, а от інших обмежень немає. Тож креативні сценаристи, режисери та оператори можуть сповна реалізувати свій творчий потенціал. В нашому конкурсі, наголошую, немає жодної тематики. Роботи можуть бути від комедійних до соціальних якихось проєктів. Стрічка повинна бути не більше 3 хвилин. Але вона може бути знята на будь-який мобільний пристрій, починаючи від мобільного телефону, закінчуючи планшетом, чи навіть, я не знаю, смарт-годинником, якщо у вас такі є. Надсилати свої роботи можна до 1 листопада цього року на електронну адресу, вказану на сайті «Поділля-Центр» у розділі «Наш фестиваль». Найкращі будуть відібрані відкритим голосуванням на офіційному сайті. А переможців фестивалю мобільних фільмів нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Подільські спортсмени здобули нагороди із чемпіонату світу із комбат джиу-джитсу. Змагання проходили у місті Спліт, що у Хорватії. На борцівському килимі зустрілися 145 учасників із 14 країн. Серед них і 5 подолян, які були у складі української збірної. 3 з них вибороли золото, 2 стали на 2-гу сходинку чемпіонського п'єдесталу. Беззаперечну перемогу українська збірна здобула і у загальнокомандному заліку. Збірна України виступила досить успішно. З 6 вагових категорій серед дорослих 5 перших місць приїхало на Україну. І загальна командне перше місце зайняла Україна, 2-е – загальна команда Таджикистан, 3-є – збірна Азербайджану. Також досить сильні збірні були, бій давали, але наші хлопці проявили характер і вибороли найкраще місце. Феді Рібков, який став чемпіоном, це Кущ Павло, який став чемпіоном також вагової категорії плюс 92 кілограма. Кузьма Андрій, який зайняв 2-е місце. І Марчук Олександр також зайняв 2-е місце вагової категорії плюс 92 кілограма. Також був представник серед юніорів Давидюк Юрій, який зайняв 1-е місце вагової категорії 55 кілограм. Також 4 подільських спортсменів виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. Фехтувальниця із Нетішина Аліна Комащук першою стартувала на іграх серед спортсменів, які представляють Хмельницьку область. У 1-16 фіналу Аліна Комащук зійшлася на доріжці проти італійки та здолала свою супротивницю. Командні ж поєдинки з цього виду спорту, в яких вона теж братиме участь, відбудуться у суботу. А ось 12 серпня на арені позмагається важкоатлет Олександр Пелешенко. Наступного дня – і Дмитро Чумак. У неділю у марафоні серед жінок побіжить Наталія Легонькова, а 15 серпня на старт вийдуть наші веслувальники Інна Грищун та Павло Алтухов, котрі мають намір позмагатися і у фіналі 16 серпня. Цього ж дня у секторі стрибків у довжину пройде кваліфікацію Марина Бех. Якщо дійде до фіналу, то побореться на олімпійські нагороди 17 серпня. Також 17 серпня розпочне змагання борчиня Аліна Махиня, а Алла Черкасова вийде на татамі 18 серпня. 19 серпня вболіватимемо за веслувальників Інну Грищун та Дмитра Чумака. Фінали ж у цих дисциплінах відбудуться 20 серпня. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе!
весні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.